Дружна ситуація з тими людьми, які знаходяться на квартирному обліку. Декілька років поспіль ми не маємо можливості надати їм квартири для проживання, кімнати в гуртожитках також закінчуються, тому що вони не в умові. На жаль, будівництво за кошти державного бюджету проводиться вкрай рідко. Ми в рік можемо отримати максимум від 3 до 5 коштів для того, щоб придбати від 3 до 5 квартир для певних категорій пільговиків, а не можемо звільнити максимальну потребу населення. В зв'язку з тим виникла наступна пропозиція і ідея, яку я прошу вас підтримати, затвердити це положення, яке має передбачати наступне. Ми можемо виділяти земельну ділянку для комунального підприємства, спеціалізованого, яке може займатися будівельною роботою. Наступним етапом буде створена спеціальна комісія, яка повинна визначити кращі будівельні пропозиції, визначити того будівельника, який буде проводити будівництво за власні кошти. За це передавати міській раді певний об'єм квартир в новозбудованому житлі, відповідно до існуючих сьогодні критерій, там, не знаю, 10, 12, 15, 16%, як спеціальна комісія визначить. І ці квартири, власне, будуть ставати власністю міської ради. Вони можуть бути в подальшому приватизовані, але не можуть надаватися в якості гуртожитків, як житлові. Вони можуть надаватися як житло для наших півготипових населення, ветеранів, багатодітних, інвалідів і так далі. Рішення про надання цих квартир, звичайно, треба приймати спеціальна комісія депутатська, яка створена по розширенню житлових прав. Проект положення є розданий. Я знаю, що